вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо говорити про різноманітні можливості для розвитку дітей, підлітків та в цілому для рівнян, які існують і які можна використати, набути саме влітку. Адже сьогодні у нас у гостях Марія Мельницька, директорка освітньо-культурного простору «Гончаренко-центр». Вітаю вас. Вітаю. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, власне, з чого стартувала діяльність вашого центру, тому що він працює відносно нещодавно у місті Рівному, і яке було його таке головне завдання? Дякую. Головним завданням нашого центру від початку було безкоштовне вивчення англійської мови для кожного мешканця нашого міста. У нас існують групи для дорослих, ми вивчаємо англійську і навчаємо з нуля. Для підлітків підготовка до ЗНО, ми вже випустили одну групу, дітки дуже добре здали ЗНО в цьому році. І також у нас ще є дві групи для діток молодшого шкільного віку. Літо. Літо – це такий своєрідний час можливостей для багатьох, ну, зокрема, для дітей і підлітків. Це однозначно, тому що вони можуть трошки перемкнути свою увагу там з основного шкільного навчання і, як то кажуть, спробувати ще щось нове. Що підготували до літа у вашому центрі? Так, зараз якраз літо, діти мають більше вільного часу від школи, і ми розпланували наш літній період таким чином, щоб вони могли до нас приходити і з користю проводити час. У нас розпочався клуб настільних ігор, дітки від 10 років можуть приходити і разом проводити час, кожного разу вони грають нову гру. Теж у нас стартував курс «Інформаційна безпека» про те, як правильно дітям поводити себе в інтернеті, які в них є права, як не вірити фейкам і як правильно використовувати соціальні різні мережі. Теж у нас розпочався такий курс, можна сказати, не курс, а такі розвиваючі заняття для діток, які планують йти в школу, це для 4-6 років, і теж для діток 7-10 років кожного разу вони приходять і різноманітні розвиваючі пізнавальні заняття для них проходять. А як взагалі, чи активно діти відгукуються на різноманітні такі активності, чи ні? Так, дуже активно. Ми навіть не очікували такого. У нас, до речі, теж дівчинка, яка відвідує англійську мову підготовку до ЗНО, запропонувала, що вона хоче навчати діток бісероплетінню. І в нас вже було два таких майстер-класи, і вона на майбутнє теж влітку планує далі навчати дітей саме різні прикраси робити з бісером. Які є, ну, я знаю, що нещодавно завершився ще також курс медіашколи для дітей і підлітків у вашому просторі. Розкажіть про нього ще. Так, ми в лютому відкрилися, і родзинкою нашого центру це була культурно-мистецька медіашкола для дітей та підлітків. Дітки із задоволенням ходили на медіашколу, і в кінці кожен з них зняв свій сюжет, ролик про книжку. Ну, я пропоную, власне, зараз подивитися, як це виглядає, так? І у нас на екрані буде Софія про книгу «Пес Мані». Навіщо ж гроші, якщо їх не витрачати? Здивувалась я. А більше історій ви можете прочитати в книжці «Кіра. Пес на ім'я Мані або абетка грошей». Цю книжку я прочитала ще в першому класі. У неї є дві частини. Автор – Бода Шефер. Вона вчить розумно розпоряджати гроші, відкладати їх і користуватися ними з розумом. А зараз трошки про автора. Бода Шефер – фінансовий консультант номер один у Європі. Письменник і бізнесмен, автор бестселера «Шлях до фінансової незалежності», створив унікальну, доступну і винятково потрібну книжку для кожного, хто готовий навчитися правильного ставлення до грошей. Ця книжка написана для дітей, бо що раніше ми навчимося розпоряджатися грошима, то швидше здобудемо фінансову свободу і зможемо втілювати в життя наші заповітні мрії та найсміливіші проекти. Але вона стане у пригоді й дорослим, котрі захочуть прислухатись до порад і зробити своє життя вільним від фінансових клопотів. А зараз трішки про історії в книжці. Кіра знаходить пораненого пса.
Виявляється, пес уміє розмовляти. Він відгукується на кличку Мані і знає все про гроші. Дуже скоро Кіра, прислухаючись до порад Мані, і стає справжнім фінансовим експертом і допомагає іншим правильно розпоряджатися грошима. Мій улюблений герой в цій книжці – Кіра. Вона добра, розумна і турботлива. Чи користуюся я порадами в цієї книжці? Звісно! Після того, як я її прочитала, я змогла дуже розумно витрачати свої гроші і відкладати на свою мрію. Я завела окремі конверти для кожної справи, в яку я відкладаю гроші. Дуже цікава книжка, я раджу вам прочитати її, тому що вона навчить вас дуже раціонально і правильно користуватися грошима. Бажаю вам гарного настрою! Ось, власне, бачимо, діти читають книги, стараються, і видно, що Софія постаралася, так? Якщо говорити ще про якісь інші можливості, тому що не тільки освітою єдиною, да? Сама назва освітньо-культурний центр говорить ще і про якісь інші акції різноманітні, майстер-класи. Що ще? Так, у нас щомісяця лекції свої читає український письменник Олександр Ірванець. Так, дуже люди хочуть і прагнуть відвідувати саме його лекції. Ми також записуємо, потім викладаємо на нашому YouTube-каналі. Люди за кордону теж приєднуються і дивляться його лекції. Про що розповідає Олександр Ірванець? Він такий неординарний письменник. Він дуже гарно читає поезію. І він розповідає про сучасну українську літературу, про тих авторів, з якими він особисто знайомий. І як, напевно, це у нього в житті відбувалося взаємодія з ними, так? Так, так. Люди приходять послухати Ірванця? Так, приходять. Залюбки приходять, реєструються. Чи просять ще когось з письменників? Просять, в принципі, були запити на Сергія Жадана. І я знаю, що в інших центрах, тому що наші центри є по Україні теж, планується в майбутньому теж його якісь вечори Сергія Жадана. Тобто, можливо, буде ще і в Рівному теж? Побачимо. Добре, якщо говорити про інших митців, тому що я знаю, що шукаєте з ними і точки дотику, і різноманітні акції спільно влаштовуєте. Яка відбувається взаємодія? Так, ми в центр запрошуємо людей, які хочуть поділитися власним своїм досвідом, творчістю. У нас, наприклад, до нас ходила Світлана Приступлюк на наші заходи, і вона робить ляльки-мотанки, і вона запропонувала, що вона може теж навчити дітей, дорослих виготовляти такі ляльки. І в нас вже було таких два майстер-класи, і в майбутньому ми теж плануємо ще проводити. Для діток різні майстер-класи, до Великодня ми виробляли. Що до Великодня робили? До Великодня ми робили прикраси з тіста, також до Дня матері ми робили 3D-листівочки, дуже багато діток прийшло. І потім на наступний день подарували, мами були в захваті, і дітки теж були в захваті, що змогли зробити власноруч такий гарний подарунок для мам. Тобто можна спокійно говорити, що центр відкритий до усіх там активних і творчих людей, які є у місті Рівному, які хочуть поділитися своїм досвідом або, можливо, розповісти десь про себе. Так, наш центр відкритий, у нас теж психологи до нас звертаються і хочуть теж якісь такі громадські ініціативи підтримувати, поділитися власним досвідом. Теж до нас звертаються громадські організації, ми надаємо наше приміщення безкоштовно, головне, щоб це було заради громади, щось корисне для людей. Якщо говорити про англійську мову, про іноземні мови, то знаєш, що крім англійської, у вас стартував ще один новий курс. Так, у нас також є курс фінансової грамотності, вже сьогодні буде другий випуск групи. Цей курс для дорослих, і він навчає, як кожна людина може правильно вести власний сімейний бюджет, як правильно розпоряджатися власними коштами, про депозити, про різні ризики. Теж у нас сьогодні стартує курс з профорієнтації для підлітків. Ми
разом з обласним центром зайнятості. Вони надають нам тренера, і цей тренер буде навчати діток, як правильно, і допоможе їм, по суті, обрати свою професію в житті. Зупинюся на фінансах. Тобто курс «Фінансова грамотність», він такий є більш доступний для будь-яких людей, так? Так, він доступний для всіх, хто цікавиться взагалі, як, маючи якусь певну суму, так, або її примножити, або як правильно розпоряджатися, щоб вистачало цих коштів, які ти заробляєш. Чи будуть ще такі курси? Так, цей курс має 6 занять, одне заняття на тиждень, і ми будемо запускати десь через 3 тижні, через місяць ще одну групу. Тобто в другій половині літа можна приєднуватися теж навчитися рахувати свої фінанси. Багато було, певно, запитів на вивчення інших мов. Так, були запити на вивчення німецької мови і особливо дуже багато запитів на вивчення польської мови. І ми прислухалися до людей, і в нас теж влітку стартував курс піврічний по вивченню польської мови. Багато охочих зареєструвалися, і вже місяць люди вивчають польську мову. Як реагують? Подобається чи ні? Так, подобається дуже. У нас професійний викладач. І говорять, що дуже схожі мови, тому якби для українців це легше вивчати цю мову. Чи активізувалася взагалі така, можливо, активність людей влітку чи ні? Чого би вони, можливо, ще просять, що хочуть? Активізувалися більше дітки і підлітки, тому що немає якби їм школи, немає, вони можуть до нас прийти і собі взяти участь в якихось майстер-класах, чомусь новому навчитися. А дорослі, можливо, трішки гірше влітку, особливо це вихідні там і п'ятниця вечір. Просять, багато чого просять. В першу чергу це все ж таки англійська мова, тому що ми починали як освітньо-культурний простір саме по вивченню, безкоштовному вивченню англійської мови. І от коли в нас навчаються групи, то ми постійно отримуємо нові запити на те, що хочуть ще люди приєднуватися. А в нас якби починають англійську вивчати, і от ми 4,5 місяці йдемо по програмі. І не можемо за час, поки вже група сформована, приєднувати нових людей. Але от в нас на минулому тижні випустилися 2 групи, наші перші групи дорослих. Вони всі задоволені, ми отримуємо дуже гарні відгуки. І ми будемо набирати нову групу на вивчення англійської мови з нуля. А коли вже відбудеться, власне, новий курс англійської? Тому що я знаю, що дійсно завжди люди цікавляться і точно захочуть прийти. Коли очікувати? Ми будемо оголошувати набір новий вже на наступному тижні. Ми наступним чином працюємо, що ми запрошуємо людей на кілька таких пробних відкритих уроків, де люди можуть спробувати, чи їм подобається методика, з якою викладається англійська мова. І вже потім формуємо сталу групу, і вона починає вивчати англійську мову. Тобто так само 4,5 місяці? Приблизно так. Нещодавно у вас також, я спостерігала з вами, що працює ще такі своєрідні, чи то навчання, чи клуб DocuDays.ua. Що це таке? Так, у нас вже завершили навчання модератори, волонтери по клубу DocuDays.ua. Це кіноклуб з перегляду документальних фільмів про порушення прав людей. Такі кінопокази в нас вже в Рівному відбувалися. І теж у нас вже в нашому освітньо-культурному просторі теж відбувся такий кінопоказ для старших людей. І в майбутньому ми далі хочемо продовжувати цю таку вже традицію, яку почали. І ці фільми розраховані на різну категорію людей, тобто ми хочемо поділити там для дітей, показати якийсь фільм, для підлітків, для дорослих, для людей старшого віку. Планується таке. Тобто подивитися кіно також можна буде саме у вас? Так, можна буде. І
ці кінопокази Докудесь.ua – це фільми, які не просто прийти подивитися, так? Люди приходять, дивляться цей фільм і далі ще мають там півгодинки, годинку для обговорення, тому що вони порушують такі дуже важливі теми для людей. І це фільми такі досить цікаві, які заставляють кожну людину задуматися над тими проблемами, які зараз існують до сих пір в нашому світі. І які піднімають режисери, так? Так, так. На завершення нашої зустрічі, що побажаєте нашим глядачам, де вас можна знайти, куди звертатися, особливо не тільки там приєднуватися до різноманітних акцій, а якщо, наприклад, людина дійсно хоче чимось поділитися, про щось розповісти, чомусь навчити, до кого звертатися можна? Ми маємо нашу сторінку в усіх соціальних мережах, в Фейсбук, Інстаграм. До нас можна телефонувати, ми відкриті для всіх людей. Наш центр знаходиться в центрі, до нас дуже легко дістатися. Ми всіх запрошуємо, можна телефонувати до мене, до нашого адміністратора, писати нам, заходити просто. У нас, до речі, працює коворкінг, до нас можна просто приходити в позаурочний час. І коли вільно, просто прийти з ноутбуком, чай, кава, швидкісний інтернет, водичка, посидіти, попрацювати в спокійній собі атмосфері. Чи зустрітися з кимось із колег, обговорити нові ініціативи. Добре, отож вулиця Кавказька, яка? Кавказька 2/1, перший поверх. Друзі, Кавказька 2/1, перший поверх, шукайте, заходьте. Дякую, Марія, за те, що сьогодні до нас завітало. Успіхів! Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «Рівне культурне», не перемикайте і обов'язково зустрінемось.